До Дня української писемності та мови в Ізмаїльському ліцеї номер 1 пройшов віршований флешмоб «Українська мова миру». В рамках заходу учні 6-11 класів декламували українські поезії, співали пісні і навіть грали на скрипці. Відзначимо, 27 жовтня, безпосередньо у День української писемності та мови, педагогічний колектив та учні першої гімназії взяли активну участь у радіодиктанті національної єдності. Захід дав можливість відчути себе єдиною потужною спільнотою через приналежність до нашого головного духовного скарбу – рідної мови. І щоб досягти ще більшої згуртованості, було прийнято рішення провести флешмоб. У нашому ліцеї з'явилася дуже прекрасна традиція. 27 жовтня ми відмічаємо День української мови і писемності. Наші учні, наші викладачі з радістю відгукнулися на всенаціональну ініціативу і взяли участь у національному радіодиктанті. Настільки це було щемно, настільки це об'єднало нас, що ми вирішили продовжувати святкувати День української мови і писемності. Організатором заходу виступила заступниця директора з навчально-виховної роботи, кандидат філологічних наук, доцент Алла Погорєлова. Активну участь у підготовці взяли викладачі кафедри соціально-гуманітарних наук. Віршований флешмоб «Українська мова миру», присвячений Дню української писемності та мови, ми підготували разом з кафедрою своєї гуманітарно-соціальних наук на чолі з викладачами Проценко Оленою Михайлівною, Романовською Світланою Леонідівною, Дащенко Ларисою Васильівною, Ганєвою Анною Іванівною, Лівицькою Світланою Анатоліївною. Після виконання державного гімну України вітальним словом відкрила захід директорка Ізмаїльського ліцею номер 1 Ліана Чорна. Я сьогодні бажаю, щоб кожен вірш, який ви прочитаєте, кожну пісню, яку ви проспіваєте чи почуєте, ви не просто її почули, а пропустили через ваші серця, через ваше серденько, через вашу душеньку. І хай воно залишиться з вами, як слово мами і слово тата. Хай не буде це мова агресії, хай не буде це мова захвату інших земель, хай не буде це мова, яка роз'єднує, а тільки мова мамина, ваша, кохання, любові, ніжності, науки, освіти і прогресу. Далі учні 6-11 класів по черзі декламували поезії. Вони вкотре нагадали – мова – це зброя народу, і закликали любити її і шанувати. Також у віршах лунали меседжі про мир і перемогу. Ми з країни вільних людей, ми з країни мирних людей. Словом вдаримо, бо це зброя, що захистить нас із тобою. Борітеся – поборете. Слова Ковзаря забувати не можна. Я за націю патріотів. Я довгожданий мир переможний. Вдалині від луння грому моряки з чужого краю повертаються додому. Їх на рідному причалі світла радість зустрічала. Моряки, дружини, діти. І для цього варто жити. Варто жити, працювати, берегти мир на планеті, щоб ніде не зустрічати ні ракет, ні кулеметів. Марширують наші добровольці у кривавий дан, визволяти братів-українців з московських кайдан. А ми наших братів-українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Під час заходу учні показали всі свої таланти. Окрім читання поезії, вони заспівали українські пісні та здивували неймовірною грою на скрипці. До флешмобу долучилися і викладачі, які продекламували українські поезії та показали приклад молодому поколінню. Ми, українці, шануємо рідну мову, бо це основа нації, це наш ДНК. Це символ єднання незламного, нескореного, вільного народу. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка Даня. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.
сьогодні ми з радістю бачили прекрасний віршований флешмоб, присвячений мові, присвячений слову, присвячений духу і коду нашої нації. Захід справив неабияке враження. Учні зізнаються, проводити подібні свята слід частіше, адже це допомагає підтримувати національно-патріотичний дух та є приводом зайвий раз нагадати – мова – душа народу. Такі заходи, які на сьогодні відбувся, дуже потрібно проводити, бо це піднімає патріотичний дух наших учнів, спрямовує розвиток нашої української нації, дозволяє та надихає вивчати цю українську мову, бо українська мова – це мова наших батьків, яку потрібно плекати, розвивати, цінувати та вивчати. Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що такі заходи потрібні нашій школі і взагалі в нашій Україні, тому що це дійсно, як казала моя однокласниця, це піднімає патріотичний дух учнів, а також зближує наш колектив, зближує нашу країну, зближує наших українців. Сучасна українська мова є не тільки багатовіковим надбанням українського народу, створеним зусиллями багатьох поколінь. В час військової агресії з боку Росії мова набула виняткового ідентифікаційного значення, стала чинником національної безпеки, одним із різновидів зброї проти загарбників і найвищою формою патріотизму. Тож шануймо українське слово, плекаймо українську мову, бережемо її і передаємо своїм нащадкам. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.